У поліції розповіли, що підозрюваний переслідував постраждалу ще від зупинки транспорту. За словами самого чоловіка, його увагу привернуло занадто відкрите декольте жінки та її начебто кокетливий погляд. От немає чого так виряджатися. Якби не хотів, не схоче, то кобель не скоче. Людина, яка пережила сексуальне насильство, крім травматичного досвіду, боїться також зіткнутися з осудом і нерозумінням з боку свого оточення та правоохоронних органів. Але закритися в собі і жити у постійному смутку – не вихід. Мовчання про пережите сексуальне насильство може затьмарити все життя і стати на перешкоді щасливим стосункам, успішній кар'єрі та здоровому майбутньому. Розповісти про те, що трапилося, складно. Але є безпечні місця. Тебе почують та підтримають. Не соромся звернутися по допомогу. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації завжди готова допомогти. Телефонуй цілодобово 116-123 або 0800-500-335. Ми є також у Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. Заговори з нами, позбудься болю та живи наповну.